Добрий вечір. Це сьогодні про головне в студії Мустафа Найєм. Спочатку ми оголосимо топ-новини політичних та економічних новин на сайті «Укрнет», це наш партнер. Перша новина – це рішення Господарського суду міста Києва щодо оплати урядом України боргів ЄСУ. Про це ми будемо говорити трохи пізніше. Друге – словесні помилки Віктора Януковича під час наради в Одеській облдержадміністрації. Третє – прийняття законопроекту щодо посилення відповідальності за посягання на честь, гідність та ділову репутацію. Четверте – прийняття закону, що дозволяє НБУ встановлювати граничні суми готівкових розрахунків. І п'яте – це заява голови МЗС Швеції про кількість візитів Віктора Януковича до країн ЄС. Нагадаю, це не наша новина, це новина нашого партнера «Укрнет», за який голосували читачі в інтернеті. А наші гості сьогодні – це Дмитро Андрієвський, депутат Київради, і Максим Луцький, народний депутат фракції партії регіонів. Добрий вечір. Я думаю, що ви вже в курсі того, що сталося, тому що перед нами був ефір, який був присвячений теж виборам. І так, вчора вночі на одного з представників пана Андрієвського в місті було скоєно напад з ножовим пораненим. І після цього сьогодні вже зранку пролунала інформація від пана Андрієвського і представників опозиції про те, що до цього можуть бути причетні люди, які наближені до пана Луцького, або обвинувачені були от такого характеру. Ми вирішили посадити цих людей в ефірі, у нас має бути баланс думок, і ми хочемо почути будь-яку точку зору, яка є з цього приводу. Ви бачите зараз, що трапилось з людиною. Це Максим Шкуро, представник пана Андрієвського. Наскільки я розумію, одразу після того, як він був поранений і після того, як на нього скоєний був напад. І так, панове, в мене до вас питання. Перше питання до вас. Ви можете розповісти стисло, що сталося, що є зараз і чому ви вважаєте пана Луцького винним в цій ситуації? Ну, давайте почнемо з головного. Я сьогодні не можу робити заяв, і ніхто їх не робив, що пан Луцький до цього причетний, і він в цьому винуватий. Це будуть вирішувати слідчі органи. Давайте тут будемо чітко працювати і не заважати робити свою справу міліції. Але є певні обставини, які, певний ряд подій, які відбувалися на 222-му окрузі. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що Максим Шкуро – це не представник, це керівник виборчого штабу, це довірена особа мене як кандидата від об'єднаної опозиції під 222-му виборчому округу. Що у нас взагалі за останній тиждень було? Величезне навантаження, і я думаю, що занадто брудними стають вибори саме у 222-му окрузі. Ну, по-перше, тут я приніс невеличку підбірку матеріалів, яка тільки за останній тиждень з'явилася у скриньках наших виборців в Солом'янському районі. Це з тисячними екземплярами там друкується. Вказані, жодного накладу тут нема. Ви я хотів би міліцію на це? Обов'язково. Були затримані люди, вони оштрафовані. Хто ці люди? Це студенти. Це студенти. Від кого вони? Вони кажуть, що їх нас знайшли по інтернету. Значить, от тут дуже багато матеріалів. В одному матеріалі мене звинувачують, що я побив 83-річну бабусю і її онучку. Тут йде мова про різні речі, теж погані і такі інше. Тут от угода з дьяволом присутня. Жодних вихідних даних нема. Хотів би зазначити, що об'єднана опозиція принципово таких речей не робить. Всі матеріали, які ми розповсюджуємо, або надруковані нашим штабом, мною як кандидатом, або надруковані центральним виборчим штабом, вони містять чіткі вихідні дані, вони офіційно проплачені і зареєстровані. Так, це перша річ. Це перша річ. Друга. В мене є остання випуска з реєстру виборців. До речі, ваш канал теж робив розслідування, в тому числі і в закладі, який очолює Максим Луцький. Значить, за останній тиждень у нас додалося 1254 виборця. Ось, будь ласка, по дільницях, більшість тут дільниця якраз студентський НАУ. Яким чином, як це відбувається, було показано в тому числі ваші передачі, коли людей підвозять, реєструють. Ви когось в цьому обвинувачуєте? Я впевнений, що це якраз технологія, яку якраз і відпрацьовує. Ми дамо висловити з цього приводу. Обов'язково. Давайте по ситуації, яка сталася вчора. Ця ситуація сталася вчора, вона не випадкова, на превеликий жаль. Тому я ще раз хочу сказати, що ми не можемо і не маємо сьогодні підстав звинувачувати особисто Максима Луцького в цих нападах. Але є певний ряд подій, про які я тільки що казав. На кожен з наших наметів вчора був скоєний фактично напад. Є, до речі, і реєстрація Солом'янським районним відділом внутрішніх справ того, як побили дівчину. Звичайно, її побили не так, як Максима, тому що Максима, ну, фактично Максима вбивали. І мені дуже прикро чути, що там якась царапина і таке інше. У мене, до речі, є заключення клініки, де він знаходиться. Ми бачили стан. В нього важкі стани, ви бачили. Да, це. Почекайте, ви сказали, що в день скоїли напади. На намети постійно скоїли напади.
люди, які представлялися якраз представниками благодійного фонду імені Максима Луцького. Ви знайшли цих людей? Ці люди були зафіксовані на відеокамеру. Так. Ми робили відповідні заяви до міліції. Не можемо ми сьогодні заміняти органи внутрішніх справ. Це їх справа шукати. Так, далі що трапилось? Після цього стався напад? Не вночі. Біля пів-восьмої вечора ми отримали дзвінок від водія, що скоєний напад на Максима Шкуро. Машина під'їхала під будинок, де він мешкає, в селищі Музичі. Четверо молодиків на нього напали, на водія напали. Коли побачили, що є опір, вони пошкодили машину, порізали коліса, намагалися її підпалити. І втекли. Потім втекли. І значить, після цього приблизно за дві години прибула швидка допомога. Тобто за того, що були в день напади, ви вважаєте, що ввечері вони були, якось були пов'язані? Я вважаю, що на сьогоднішній день занадто брудні, занадто напружені вибори у 222 окрузі. І я кажу про ті технології, які сьогодні ми бачимо, і по яких є чіткі свідчення і чіткі документи. Дякую. Давайте по порядку. Перше, пролунало про те, що нібито є якась продукція контрафактна, яка розпространяється, і це нібито є технологією опонентів. Ви причетні до того, що ця продукція розповсюджується? Я абсолютно не маю. Дякую, Мустафа, за надане слово, за запрошення на цю програму. Безпрецедентний прецедент те, що відбулось. Я дійсно стурбований, але мені здається, що дуже добре те, що є бажання почути дві точки зору, але воно не є паритетною. Тому що я приїхав трошки раніше на передачу і 20 хвилин слухав. Я не хочу коментувати цю людину, яка через слово називає моє прізвище, ображає мене. Хто? І, ну, от тут був Андрій Павловський і ще одна особа. Зарян Шкірят. Ну, я не знаю, як звати, і знати не хочу. Наскільки розуміє ваш представник? Да, у мене таке враження, що ці дві особи, які були тільки що, вони переїхали до Солом'янського району, тому що я їх зустрічаю буквально, ну, де тільки не з'являється Дмитро, там з'являються вони, і на дворовий зустріч приходять, і на всі інші зустрічі. Тому говорити про об'єктивне висвітлення інформації, що тільки що півгодини про мене говорили відверто неправду, це перше питання. Пан Луцький, я з вами погоджуюся, дійсно теж не підтримую те, що було дисбаланс в ефірі поперед мене, але я дуже вдячний за запрошення. Я хотів би, Дмитро, можна не перебувати? Зараз ми маємо баланс. Це дійсно люди, Максим, ти цілком правий. Ми дійсно переїхали до району. Ми зустрілися переговорити в конструктиві з приводу конструктивної позиції. Павловський закріплений як народний депутат за районом. Серйозно турбує головне питання. Відбулася надзвичайна подія. Мого знайомого, довірену особу Дмитра, людина отримала фізичне ушкодження. Я вчора телефонував Дмитру. Так. І казав: Дмитро, я готовий, я чекаю до 10-ї, 11-ї, в 11-й годині телефонував, я готовий виїхати в будь-яке місце і надати будь-яку допомогу, яка в моїх силах. Я сьогодні підготував зранку і відправив, і копію передаю тобі, Дмитро, будь ласка. Це, можеш подивитись, міністру внутрішніх справ Віталію Юрійовичу Захарченку з приводу невідкладного реагування на дану ситуацію. І я обіцяю, що я буду цим питанням теж опікуватися. Це копія. Завтра я обов'язково відвідую Максима, тому що політика політикою, але ж ми знайомі вже скільки років, і у нас є якісь нормальні людські стосунки. Правда? Тому головне питання сьогодні в іншому. Сьогодні головне питання полягає в тому, що опозиція, об'єднана опозиція, як вони себе називають, вони через подію, яка трапилась в житті людини, як напад, намагається зробити політику. От в чому питання. Коли вчора ввечері вже говорили про мою причетність, ну, мені мінімум це неприємно. І я вчора в інтерв'ю 5 каналу сказав, що якщо людина, незалежно від рангу, каже, що я маю відношення, його терміново відвести до психіатричної лікарні і обстежити. Можна такі питання? Речі можуть виключно говорити суд питання, або міліція. Можна, дивіться, так. Я пояснюю логіку пана Андрівського, і я її підтримую. Ну, я хотів би закінчити по всіх інших так, давайте позиціях. По нападах епізод, і так по нападах. Чи дійсно в цих нападах? У мене є конкретна пропозиція. Отут нормальні слова каже Максим про те, що треба сьогодні наводити лад і таке інше. От давайте повертати виборчу кампанію в нормальне русло, боротьби. Ми налаштовані спокійно. Давайте по тих словах, які пролунали. Я хотів почути по нападах. Давайте почуємо по нападах. Скажіть, будь ласка, сказали, що є ваші представники в нападах. Я не закінчив. Так. Давайте проаналізуємо ситуацію, яка відбулася. Мені дійсно надзвичайно неприємно те, що
ви, Батьківщина, виписали проти мене листівку, яка, на мою точку зору, несе мені образу. Ушкоджує мій моральний, ну, я не знаю, як правильно звернутися. Яку листівку? Ну, от, то, що тільки що показували в ефірі 20 хвилин тому. Я закінчу, будь ласка, Дмитро. Mm-hmm. І коли відбулася ситуація, я хочу, щоб ми разом проаналізували, що відбулося. Мені приносять люди. Подивіться, яка листівка. Я вважаю, що вона мене ображає. Куди я маю йти? Я взяв юриста, mm-hmm. пішов в суд. Я розумію, що там рішення суду на руках інше. Звернувся до суду. І отримав, звернувся до суду з проханням заборонити, розповсюджувати листівку, там є всі вихідні дані, хто друкував, вони проплачені так. з фонду і так далі. Суд прийняв рішення. Я, може, десь не досконалий в юридичних питаннях. Тому я попросив, я особисто, я це визнаю, людей, які працюють в моєму штабі, щоб вони пішли до тих наметів, де видають ці листівки. І щоб вони перестали розповсюджувати, і щоб виконавча служба приїхала. Оце... Що відбувається? Що відбувається насправді? Там напад був на людей? Я ж закінчу. Мустафа, давайте все ж таки Відбувається що? Що повертається мажоритарна система. Що є питання, які турбують і Дмитра, і мене. І... Ми фактично правоприймуємо наших співробітників. Ви не обидва. Напад на людей був? Нападу на з людей? З боку ваших представників? Я не бачив. Не бачив. От я бачу, що люди кажуть, що були. Тому я за те, що винні обидва. І я винен. І Дмитро, але ваші люди пішли на їх територію. Яким чином? Це йде провокація. Тому та пропозиція, яка була... Побили людей в палатках, дівчину, це як? Ну, я ще раз повторюю. Мустафа, скажіть, будь ласка, до вас... Треба що зробити? Бачите, мене не чують. Є прекрасна пропозиція. Мою думку хочете почути, чи ви все знаєте? Мустафа, давайте ж по часу якось. Дивіться, значить, в мене є запитання, дуже нормально, коректно. От на якій підставі? І зараз ми почули, це ж фактично визнання злочину. Тому що присвоювання інших повноважень, в тому числі і державних. Це ж злочин. Яким чином працівники благодійного фонду Луцького, Максима, яким чином вони можуть от працювати як виконавча служба? Брати якісь рішення, щось вимагати? На якій підставі? Скажіть, це рішення суду було? Це рішення суду. Да, було. Ми зараз його з'ясуємо. До речі, воно буде оскаржено. Це не рішення суду, скажіть, це ухвала. Будь ласка, якщо була ухвала суду, чи припинили ви розповсюджувати такі листівки? Ні, значить, перше, це... Ухвала незаконна, і у нас є 5 днів на її оскарження. Але поки її ухвала, ви маєте... Ні. Там немає такого? Це ухвала в забезпеченні. До речі, тут вимагається передати на зберігання Максиму Луцькому всі оці екземпляри, які були оплачені і недруковані. Ви передали? Ні. Та ні, звичайно, тому що ми оскаржуємо це. Не припинили ми оскаржуємо це у суді. А продовжували провокувати. Почекайте, можна я вам питання? Я б хотів, почекайте, давайте так. В нас все ж таки, я розумію, що у вас емоції, і в мене емоції, і це. Я б хотів почути дуже конкретне питання. Політика дійсно політика. Коротко, але все ж таки, якщо питання, люди... Питання, відповідь. Ви подали в міліцію на тих людей, обов'язково. Які прийшли на мономати? Ми подали. Міліція цих людей затримала? Мустафа, значить, ми отримали цей документ. Дайте мені відповідь. Значить, отримали? Міліція не затримала, вони побігли. Вони збігли з місця. Її зараз мають шукати, але ніхто їх не шукає. Але вони представлялись представниками фонду. Вони представлялися представниками фонду. Скажіть, якщо люди були представниками вашого фонду, чому вони розбіглися, коли прийшла міліція? Я думаю, це окреме питання до міліції. І чому? Ми можемо разом завтра заїхати в село міського управління міліції і запитати, чому ні, і дати відповідь, а не забирати хвилини ефіру для того, щоб говорити важливе питання. Ви завтра зустрінетеся разом, щоб розібратися, хто це був? Елементарно. Ви можете зустрітися, просто тому що люди не мають страждати. І питання заключається, що ми зібрали сьогодні поговорити про прецедент того, що людина отримала тілесне ушкодження. Я не намагався зменшити рівень чи ступінь ушкоджень. Я сьогодні можу оперувати лише тими даними. Я звернувся до Бориса, але вони мені відповідь не дали. Вони сказали, що вони будуть надавати не народним депутатам, а виключно органам внутрішніх справ або прокуратури. Тому сьогодні я відповідне звернення і в прокуратуру надіслав, і до міністра внутрішніх справ направив. І завтра я це проконтролюю. Якщо є бажання, Дмитро, я готовий протягнути руку. Пішли завтра разом Солом'янське управління міліції, і будемо з'ясовувати цю ситуацію від початку до кінця. Від початку до кінця. Я готовий. Я не за те, щоб були якісь неконституційні дії. Я за конструктив, а не за те, що було в цій студії півгодини тому. Виключно негатив, що навіть кияни не справляють те, що чують. Давайте тепер мене головне, скажіть, давайте. Щодо виборців, яких звозять Мустафа, до цього регіону. Мустафа, дайте ж мені теж сказати. Це ж ваші документи. Дайте ж я скажу. Так, кажіть. От ми зараз почули точку зору. Я ще раз наполягаю на тому,
що, на превеликий жаль, те, що сьогодні трапилося, те, що може трапитися сьогодні, потребує дійсно негайного реагування і міліції, і прокуратури, і найвищих, може, керівних органів держави. Тому що сьогодні в небезпеці не тільки працівники нашого штабу, керівники нашого штабу, активісти, яких постійно намагаються робити провокації, і є побиття. Дівчина, молода дівчина, вчора теж отримала оскорження, звичайно, не такі, але отримала, є протокол відповідний. В небезпеці знаходяться громадяни України. І треба сьогодні все зробити, щоб їх захистити. Звичайно, вже апофеозом, як кажуть, апофеозом цього ганебного випадку, це дійсно трагедія, яка сталася в житті молодої людини, яка сьогодні очолює штаб мій виборчий. Ви показували документи, в яких свідчення про те, що звозять людей. Ви сказали, що це до цього причетний пан Луцький. Ну, давайте, у мене скажіть, є конкретно. Скажіть, будь ласка, чи це давайте, правда? Почекайте, давайте я задам питання, щоб можна було відписати, так чи ні. От скажіть мені, будь ласка, якщо в гуртожитках НАУ несподівано 194 людини плюс в одному, 140 в іншому плюс, до цього має питання відношення перший проректор чи ні? Я, по-перше, не перший проректор, Андрій Осипович, і не порушую Конституцію. Це раз. Я завідувач кафедрою Національного цінного університету. Тобто ваша відповідь, ви не маєте за це відношення? Це перша відповідь. Mm-hmm. Друга відповідь. Коли студенти вступають на перший курс, відповідно, вони поселяються в гуртожитки. Mm-hmm. І якщо взяти, що Національний авіаційний університет, як минулим перший проректор, набирає на перший курс лише за державним замовленням близько 1700 осіб, плюс десь таку ж кількість на контрактну форму навчання, то фактично гуртожитки, десь 70% від вступаючих, це студенти... В кінці вересня так з'являються? Вони, як тільки виходить наказ Міністерства освіти, науки і молоді спорту про зарахування, а він виходить в вересні, на 1 вересня, звичайно, автоматично... Але людей зараз. Ну, Мустафа, ваш канал робив змістовне... Відповідно, вони... Ну, я ж відповідаю... Ми почули відповідь. Ну, я ж не відповію, так. Але якщо дійсно є кадри, як людей звозять... Ну, тобто, не просто один студент приходить і реєструється, так? Але людей масово звозять. Я вам хочу сказати відповідально, Мустафа, відповідально хочу сказати, що коли ми вже, ніхто не реагує на це, дійдемо до голосування. Я перший, хто зацікавлений в прозорих і чесних виборах, незважаючи на весь той бруд, що йде проти мене. Це каже але, вся влада. Ні, але Максим, бруд щодо, йде проти щодо, мене. Щодо змін, ось бруд да, проти мене. Щодо змін в реєстрі виборів, а не проти тебе. Ви побачите, що ніяких змін не відбулось, і кількісні показники залишаться. Якщо звичайно, наші опоненти не будуть займатися технологією переслідування. Ну, це, знаєте, це як в тому анекдоті, да? Значить, правда проти лжи. Ну, от, будь ласка, я ж кажу цифри. У нас вже був з Максимом ефір. Там тільки гуртожитки? Там не тільки гуртожитки, ну, не тільки гуртожитки. 1254 людини збільшено. Це за останні два тижні. В цьому тижні плюс 700 людей. У нас була нормальна пропозиція, мені запропонували йти до органів внутрішніх справ. Ми зараз в прямому ефірі. Тому всі слова, які я, наприклад, кажу, вони ж мають бути перевірені, правильно? Так. Давайте зробимо так. Почекайте, вибачте. Я буду відповідати за їх достовірність, але правоохоронні органи теж мають реагувати. Тому я кажу, будь ласка, профілакторій медичного центру повністю сьогодні заповнений іноградніми студентами. 7 і 11 гуртожиток. Люди до нас підходять і кажуть про те, що там 300 людей з Кіровограда. Я вас дуже прошу, панове, крім нас є ще ефір. Я вас дуже прошу, ми маємо зараз іти вже в ефір. Давайте так, ви з'ясуєте всі це питання. Мене турбує, перше, ця людина, так? По-друге, я хочу, про що ми зібралися поговорити. Давайте робимо так, коли у вас буде відповідь в міністерство, коли ви знайдете цих людей або не знайдете цих людей, ми зберемося про це поговоримо. І треба зробити все, щоб такого не було повторно. Можна попросити? Ми відповідь отримаємо з міністерства, так. Одне, друге, третє, з реєстру виборців, і запросіть нас ще раз, щоб ці всі брудні ситуації, вони не варті навіть розмови і уваги. Ми вас запросимо. Домовились. Дякую вам, що прийшли до нас. Дякую, що ви прийшли до нас. Я сподіваюся, що не останній раз. Ми будемо дотримуватися балансу в будь-якому разі. Я дуже вдячний за запрошення, дуже вдячний. Вже «Українська правда» не відреагувала. Я сьогодні написав лист Притулі, що я теж хочу висвітити цю позицію. Тримайтеся, це до «Української правди». До побачення, побачимо за 5 хвилин з вами. Так, і так, ми продовжуємо наш ефір. Наша наступна тема стосується судового процесу, який був між Україною та Росією. За цим судовим процесом Росія виграла у України по боргам єдиних енергетичних ресурсів України. Систем України – це компанія, яка раніше належала Юлії Тимошенко. І так, сьогоднішні наші гості – це
представник партії регіонів Василь Кисільов та представник об'єднаної опозиції блоку Юлії Тимошенко Сергій Пашинський. А також у нас є експерт, це пан Михайло Соколов, економіст та політолог. Дякую, що ви прийшли до нас і так пояснюючи нашим глядачам. Минулого року Міністерство оборони Російської Федерації звернулося до Кабінету міністрів України з тим, що нібито у України перед Російською Федерацією є борг у 405 мільйонів доларів, і ці кошти має повернути держава. Але тоді в цьому документі було вказано, що це борги корпорації ЄСУ, власницею якої була раніше Юлія Тимошенко. Сьогодні цей суд стався, у мене перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, от як ви це сприймаєте? Тому що я дуже багато сьогодні чув заяв від опозиції. І як ви будете з цього виходити? Тому що я так розумію, що це прямий нападок на Юлію Тимошенко про те, що нібито вона створила цей борг, і зараз держава буде виплачувати цей борг. Ці проблеми брудні. Проблеми є два аспекти – юридичний і політичний. Якщо дозволите, по півхвилини на кожен з них. Юридичний аспект. Я тримаю в своїх руках лист Міністерства фінансів України. Так. Тримаю в своїх руках лист Міністерства юстиції України. Це всі листи датовані 2011 роком серединою, де вказано, що ніякої гарантії по боргам ЄСУ 96-го року не існує. Раз, два. Я тримаю в своїх руках заяву представника Кабміна на цьому суді Андрія Богдана, який говорить, що госгарантії по зобов'язанню не існує. Справа в тому, що державні гарантії в листі Лавриновича, це дуже чітко виписано. Вони ціла процедура. Так. Це бюджет, Кабінет міністрів, Мінфін їх обліковує, видає і таке інше, таке інше. Вони з року в рік переходять, вони доступні в базі даних Міністерства фінансів, державні кредитори, вони знають про ці всі борги. До речі, навіть уряд Азарова публікує ці всі борги. Це один аспект. Другий аспект, що є таке поняття, я думаю, що багато юристів мене дивиться, термін позовної давності. Да? По внутрішнім справам у нас він, по нашому законодавству, 3 роки, по міжнародним арбітражним спорам він 4 роки. Да? Я хочу підкреслити, що Міністерство оборони подало через 15 років, і суд прийняв і виграв. Тепер я хочу сказати, що мені жалко суддю Івченко, який вчинив завідомий злочин. Є стаття Кримінального кодексу винесення завідомо неправосудного рішення. Він виніс завідомо неправосудне рішення. А тепер подумаємо, чому він виніс. Нам партія регіонів своїх телероліків розказує, що покращення наступило, а в своїх інтерв'ю вони говорять, воно ще не наступило, воно наступить. Так? Але їм треба пояснити, чому нема підняття пенсій, чому збільшений пенсійний вік. Чому на Межигір'ї грошей є на Генпрокуратуру, а на чорнобильців-інвалідів немає? І вони пояснюють, то все попередники, то все руїна, а ми ж цю руїну зберегли. Ну і третій аспект, цинічний, що теж є кримінальним злочином, це фальшування доказів по справі Юлії Тимошенко, яку її незаконно інкримінують. Остання теза. Справа газова, так називаємо, яку рік тому назад цей Кирєєв нещасний виніс вирок, вона в Європейському суді вже практично розвалюється. Всі це розуміють, і юристи, і політики, і прості громадяни. Їм треба терміново щось туди підкладати. Справа про Опелі і про Кіотський протокол, яку вони, пам'ятаєте, там 2 роки тому назад з помпою там роздували, вона взагалі десь зникла, її немає. Тепер вони створюють кримінальним шляхом докази. Да? Це теж кримінальний злочин. Оце, якщо коротко, що сьогодні відбулося. І на останнє. Ніколи Україна по цьому не буде платити. Пройдуть вибори, апеляційний суд скасує цей вирок, і на цьому все закінчиться. Апеляцію вже подано? Ні, 2 місяці. Дякую. У мене питання до вас. Пролунали три тези. Перше. Боргу немає. Є листи Міністерства фінансів, які кажуть, що ми не гарантуємо цей борг. Це перша теза, яка про... Його немає, він не обліковується. Стисло... Кажу те, що вказав пан Пашинський. Друге, що строк вже проминув, тобто 15 років вже пройшло і вже немає підстав подавати. І третє, що борг ніколи не буде виплачений. Насправді це політична технологія. Що ви на це скажете? Значить, теза перша. Архіви не горять. І я думав, що колега Пашинський скаже, що йому жалко Тимошенко. А він сказав зовсім інше, що йому жалко. Мені жалко Януковича. Розумієте? Тому, відповідаючи на ваше запитання. Значить, чому я сказав, архіви не горять? Тому що дуже коротка пам'ять у тих, які сьогодні признали, що борг є. Вони не можуть його не признати, тому що коли готувалась угода, велика, ви знаєте, договір великий, договір 2007 року, готувалася пролонгація.
тодішній міністр закордонних справ, його відомство Агрицько, докладу на першого віце-прем'єра України Азарова, подав документ. Я дуже жалкую, що я не знав, про що буде. Я зобов'язуюсь його пред'явити. Так, що в цьому документі? В цьому документі чітко написано, що група з російської сторони, яка працювала над пролонгацією договору, я як заступник голови комісії по ЄСУ, тимчасової слідчої комісії, цей документ маю. Він так, у мене в ділі. Що це за документ? Що там є? Там написано, що із 20 пунктів, які російська сторона вимагає від України рішити, 18 пунктом стоїть пункт повернення боргів ЄСУ на суму 503 мільйона доларів. На якій підставі? На підставі того, що є гарантії уряду. А чи ви бачили ці гарантії уряду? Я з одним тільки згоджусь. Значить, ми вже пройшли те, що борг Тимошенко для держави Україна створила. Ні, почекайте. Вона отримала в них газ, але продукцію не віддала. Тому Росія вимагала. Крім того, вимагала чи повернення. Чи була у Росії? Давайте просто, щоб ми... Значить, є просто документи... глядачі, які не розуміють. Давайте пояснимо. Є два борги. Є борг комерційний, тобто комерційна структура перед державою. Це одна. І є борг між державами. Тобто, якщо якась комерційна Мустафа. Структура... Почекайте, якщо вона заробила борг, то цей борг покриває держава. Скажіть, будь ласка, є документ. Що мене спитаєте? Я не вам, я кажу глядачам, щоб вони зрозуміли. Є документи, і ви розумієте, що вони є, тому що російська сторона в обличчі Міністерства оборони в середині року звернулася до минулого року, звернулася до Кабінету міністрів України. Вони не надали листа про держгарантію. Я ще раз кажу, ми тут вияснили, що борг є. Борг є, але державна гарантія є. Чий борг? Гомеричний сміх підтверджує тільки це. А державна гарантія? Тимошенко, я ще раз кажу, оце і є наш аргумент, який ми використаємо в суді апеляційному, для того, щоб не платити цю страшну суму. О, ми не тобто могли ви не будете тут платити ми з ним повністю, ми будемо робити все, щоб не платити. Ми подамо апеляцію, ми будемо вимагати вплоть до... Закордонних чи ми не можемо платити. Чи правильно я вас за розумію, чужу, щоб для себе зрозуміти? Чи правильно ми з вами, будемо платити? Ми з вами один одного правильно розуміємо, що держава Україна не давала жодних гарантій державі Російської Федерації на покриття цього боргу. Цього не знає ні я, ні ви, ні Пашинський. Ну... Є рішення суду. Є рішення суду, яке визнано... в клоунаду, яке визнано, що є трагедія це для Тимошенко. Ви розумієте, це вона створила трагедія, борг. Ваша влада, вона, а не для Тимошенко. Це вона створила борг, а сьогодні намагається сховатися в лікарні Шарите, прикриваючись лікарями лікарні Шарите. Поки що вона в Києві. Ну, сховаючись, не йде в суд по ЄСУ, розуміючи, що вона за нього отримає додатковий термін. І він це розуміє добре. Тому оцей борг, який вона створила для держави, він же не виник просто так. Я називаю вам знову два аргументи. Це борг держави. Називаю знову два аргументи. Те, що звернулася Російська Федерація, група, яка готувала пролонгації великого договору. Раз це є в документах, я вам їх пред'явлю. Я зобов'язуюся, я їх пред'явлю. Друге, гарантію дайте мені, я ще раз друге звернення Міністерства оборони Російської Федерації з вимогою до уряду України, з вимогою вернути борг. А то, що ми сьогодні кажемо, що немає там гарантій, що Лазаренко підписував, я дуже сподіваюся, що ми доведемо, що нема державних гарантій. Але те, що борг такий Тимошенко створила, це факт. Добре, у мене до вас питання таке інше. Дивіться, 15 років пройшло. За 15 років, ну, я просто питаю, я не юріст. Чи наскільки це правильно, наскільки це виглядає нормально, що через 15 років цей борг зараз вимагають? Я ще раз. А позовний термін? І це ми будемо теж. Тут я знову з Пашинським згоден. Так. Що ми будемо на цьому стояти, що позовний термін. Але ж я ще раз кажу, не ми ж подавали іск проти України. Значить, якщо подивитися на дії Російської Федерації після підписання угоди 19 січня 2009 року, яким Україна постала на коліна цим, ви знаєте, дуже добре цей договір. Коли ми подивимося на це, то звісно, що Росія буде захищати Тимошенко. Але я думаю особисто, це моя думка особисто, не перебувайте мене. Це удар це моя особиста думка. Це моя особиста думка, що оця угода страшна для на 10 років. Вона не мала права давати команду Дубині на рік підписувати цю угоду. Вона підписала на 10 років цю кабальну угоду за те, що Росія не буде, і він чує, що сказав, що говорили, що немає вже і не будуть
Вони вторгувалися за те, що не буде. Що не буде. Росія висувати цей іск. Можна я вам дещо процитую? Дивіться. Ви Міністерству фінансів довіряєте? Україні? Ну, звісно. Добре. Міністерство фінансів України каже: в обліку Міністерства фінансів відсутня інформація щодо наявності будь-якої заборгованості корпорації ЄСУ перед Міністерством оборони Російської Федерації. Ще раз повторюю. Відсутня будь-яка інформація щодо наявності будь-якої заборгованості. Тобто вони і друге слово заперечують. І друге – те, що Міністерство фінансів не надавали державні гарантії зобов'язання корпорації єдиниці. Тобто ви з цим погоджуєтесь? Я знаю про це. Я навіть більше знаю. Так. Я навіть більше знаю, що Мін'юст України теж відпирається від цього, каже, що нема. А як можна було програти суд з такими? Нам цього не вигідно. А як можна було програти суд? А це треба тепер іти в апеляцію і доводити, що ми сьогодні... Ну, я після думаю, виборів, що, я думаю, що на протязі 10 днів апеляційна скарга буде подана, тому що ми не можемо тягнути з цим. Добре. І це ж дуже серйозне питання. Якщо тільки в апеляції ти програєш, то ти мусиш безакцептно завтра віддати ці гроші. Добре. Ось, дякую. Це, у мене питання до нашого експерта. Для держави. Це, уявіть собі. Ви пенсії не платите. 3,2 мільярда гривень. Почекайте, вони ще не виплачені. Я ще раз кажу. Ми програли Росії. Ми можемо ще виграти, ну на що ви це кажете? Ми програли Росії. Це ваш. Ми можемо ці гроші пустити на зарплати. Можна, а ви не можете їх пустити на зарплати, що ви їх вкрали ці гроші? Ну давайте, спокійніше, дамо слово експерту. Моя людина, яка прийшла, я дуже хочу. Ну ви ж бачите, ну дайте мені спокійно. Можна я, людина, яка не ангажована в цій студії. Що хватить до пенсії. Пане Соколов, мене вас питання. Почекайте, ви як людина, як економіст, як політолог, скажіть, будь ласка, яке ваше відчуття? От людина, яка на це бачить збоку. Наскільки цей процес має саме той характер, який ми читаємо в стрічках, що Україна програла 3 мільярди, і зараз вона виплатить, і в нас буде дефіцит бюджету. З іншого боку, цей борг немає державним або є державним. От як ви вважаєте? Знаєте, ну, во-первых, дійсно, в таких случаях завжди потрібно говорити о документах. На мой взгляд, дело действительно выглядит достаточно странным, потому что, ну, первое, что должна была заявить сторона российская и о чем должна была говорить сторона украинская, это наличие или отсутствие документа под названием «Государственные державные гарантии». Письма, которые отправляют через какое-то время, и в них говорится, что они есть или их нет, это, извините, не доказательство. Если сегодня мы напишем письмо о том, что Наполеон не умер, это же ничего не изменит в судьбе Наполеона, правда? Поэтому письма, которые отправлены спустя несколько лет относительно фактов, которые случились ранее, в данном случае не имеют никакого значения. Поэтому, на мой взгляд, сам первый вопрос, который мы должны себе задать, существует такой документ. Пока этого документа, по крайней мере, общественность не видит. Ну, вот его нет. Второй вопрос. Хорошо, даже если не было документа, предположим, документ был, но он не был правильно проведен, да, то есть не были соблюдены необходимые процедуры для того, чтобы он был легитимен. Возникает вопрос, хорошо, кто виноват в том, что такой документ увидел свет, да, кто несет ответственность за его издание? Ну, тот, кто его изготовил, скажем так. Павел Лазаренко. Павел Лазаренко. Тогда возникает вопрос, при чем тут Тимошенко? Ну, вот в этом смысле я просто не понимаю, какое отношение имеет этот суд к Тимошенко с точки зрения логики, не с точки зрения политики. Это долг Тимошенко. Можно вам вопрос? Ну, давайте представим себе ситуацию. Давайте представим себе ситуацию. Представьте себе ситуацию. Можно вам вопрос? Пожалуйста. Что сегодня, завтра Азаров говорит, что есть долг Дмитрия Фирташа перед Россией. Устно подтвержденный. И он выдает гарантии на этот долг. Азаров будет прав? Азаров будет не прав, как и не прав Лазаренко. Подождите, вот. Так, а почему нет ничего про Лазаренко? Вот почему я надеюсь, что в апелляционной инстанции суд дуже уважно вивчить всі наявні факти, документи і прийме рішення, щоб відмовити російській стороні все-таки. Але ж коли він приймав рішення це сьогодні, напевне ж він мав якісь підстави. Я не знаю, які підстави. Це суд, я тільки знаю. А журналісти були і там не бачили. Журналісти не знають. Як вони можуть знати? Тому що відкрите засідання суду. Так, да, але я ще раз кажу про те, що суддя приймає рішення на підставі звернення суб'єкта. Так. Але коли він приймає рішення на звернення, був позов офіційний. Був позов. І, на жаль, цей позов сьогодні задоволений. І в нас буде багато років, щоб цей позов... Давайте так зробимо. Ви мені обіцяєте, що коли буде апеляція, ви прийдете до нас на ефір? Обов'язково. Ви обіцяєте? Обов'язково. З документами, які ж я пообіцяв. Можна два слова? Добре. Вас 10 секунд.
Ні, в мене 20 секунд. Я хочу сказати, що пан Кисельов підтвердив мою тезу. Їм треба пояснювати надзвичайно важкий соціально-економічний стан. Вони сидять і придумують, висосують з пальця оці всі страшилки про Тимошенко. Я абсолютно побачив підтвердження цієї тези. Зараз нам будуть розказувати, ми не можемо платити пенсії. У нас є гроші на межигір'я. Фактом є те, що Пашинський признав борг ЄСУ. Цього. А тепер щодо боргу ЄСУ. Він признав його. По боргу ЄСУ є відповідальний. Це колишній керівник податкової адміністрації України, який на замовлення Кучми знищив цю компанію і розікрав її активи. Його прізвище Микола Янович Азаров. І я бажаю Миколі Яновичу міцного здоров'я. Я вже чув. Міцного здоров'я. Ці посили. І я хочу сказати, що і суддя, який прийняв неправосудне рішення, і Микола Янович, який не поніс покарання за те, що розграбували корпорацію величезну, всі ці люди рано чи пізно предстануть перед людським судом і перед Богом. Дякую вам. Мільйони доларів. Пан Кисельов. І на сьогодні Лазаренко, який сидить, відсидів 9 років там, у мене пече одне питання. Чому до сих пір гроші, які там заарештувала Америка, а сьогодні нам збирається декларувати, 300 мільйонів чому доларів. Вони не повернулися чому вони працюють на Америку? Це, ні. На питання, це питання, до речі, знаєте, до кого? До Генеральної прокуратури. До всіх. До добре. Всіх. І давайте... до Ющенка, і до Тимошенко, і зараз погоджуюсь. До нас. До всіх Генеральних я прокуратур. Я абсолютно це визнаю. Я вам дякую. Я вам дякую. Знаєте, що, пане Кисельов, так сталося, що ваша партія нас ігнорує. Я не знаю, чому. Ви бачите, в нас в ефірах є баланс. Я дуже прошу, якщо ви можете передати вашим представникам. Я вас не ігнорую. Проходьте до нас, ми будемо говорити. В нас вагоме дискусії і врівноважена. І ми будемо представники опозиції. Я радий, що ви признали, що ЄСУ створила борг для держави. Знаєте, змагання у страшилках – це між вами. Дякую вам, дякую вам. Вам теж дякую, що ви нас були неупереджені. А за вами побачимо завтра, 19.30 на телеканалі TVI. До побачення. Мої шанування, шановні глядачі каналу ТВАЙ. Я Артем Шевченко, журналіст, автор та ведучий програми розслідувань «Знак оклику» на нашому телеканалі, а також голова ревізійної комісії громадської акції «Врятуй ТВАЙ». Наша ревізійна комісія зібралася тут для того, щоб постійно в режимі фактично реального часу звітувати, скільки коштів надійшло від вас на спеціальний рахунок громадської акції «Врятуй ТВАЙ». Отже, на даний момент там зібрана така сума грошей.